14 людей із травмами різної ступені важкості потрапили до лікарень Немирова та Гайсина внаслідок аварії, що сталася неподалік від Немирова. Там пасажирський автобус з'їхав з траси та впав у кювет. На місці події була наша кореспондентка Лариса Бондар. В ніч на 15 квітня автобус із 27 пасажирами у салоні з'їхав з траси та впав ось у це провалля. Всі пасажири та водій автобуса залишились живими. Їх доставлено до Немирівської та Гайсинської районних лікарень. Автобус Дніпропетровський їхав з Закарпаття, повертався додому з пасажирами в селі Райгород Немирівського району. Водій виїхав на смугу зустрічного руху, з'їхав в кювет, перевернувся. І внаслідок цієї пригоди 14 людей отримали травми легкої та середньої ступені важкості. 15 пасажирів швидка допомога доставила до Немирівської лікарні, усіх інших – до Гайсину. Із тих 15 чоловік 9 госпіталізовані, там різна степень важкості травми. Ці шестеро, фактично ми їх забрали тоді просто так, щоб вони на вулиці там не стояли, бо ніч і холодно, накормили, напоїли, роздивилися їх тут в спокійній обстановці, вони готуються до поїздки додому в Дніпропетровськ. Із цих 9 чоловік, один прооперований, там відкритий перелом правої гомілки, другий чоловік з черепно-мозговою травмою, скальпірована рана голови, перелом ребер, і в реанімації двоє знаходяться, той після операції, це всі інші 7 чоловік знаходяться в травматологічному відділенні. Коли водій пояснював, що трапилось, то якоби в нього щось тріснуло внизу в ходовій, і його потягнуло на зустрічну смугу, і наслідок чого він з'їхав у кювет. У них був тренінг в Івано-Франковську, це представники однієї дніпропетровської фірми, всі працюючі з цієї фірми. От, і вони їхали, вони спали, вони нічого не пам'ятають. Тобто вони, як то кажуть, проснулися в кущах. Тому що їх частину повикидало, частину там було. Це дивно, що їх нікого не придавив автобус, коли він кувиркався. Люди, які потрапили у аварію, на камеру говорити відмовились. Лікування вони планують продовжити у Дніпропетровську. Там рідня, там хтось зайде, допоможе добрим словом. Тут все-таки це найблизька дорога Дніпропетровськ-Немирів. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».